13.30 на годиннику, в ефірі ЮА Поділля, інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі на елеваторі у Старокостянтинові сталася пожежа. Про це повідомив перший заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Дмитро Бондар. За його словами, вогонь охопив площу в 1100 квадратних метрів. Рятувальники пожежу локалізували та ліквідували. Від вогню вдалося врятувати 13 складських приміщень, де зберігалося зерно. Травмованих та загиблих немає. Причина пожежі наразі встановлюється. На місце пожежі було по підвищеному номеру виклику направлено 7 одиниць техніки та 31 чоловік особового складу. Було розташовано 13 складських приміщень загальною площею біля 7 тисяч метрів квадратних. Завдяки оперативним діям підрозділів головного управління, добровільної пожежної охорони та місцевих пожежних команд вдалося не допустити розповсюдження пожежі на інші складські приміщення. Травмованих та загиблих на пожежі не було. На місці працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій для встановлення причини пожежі. З'явились результати флешмобу «Поверніть гроші громад». Перші 10% коштів надійшли на рахунки місцевих ОТГ. Про це порозповіла координаторка проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. Нагадаю, флешмоб «Поверніть гроші громад» запустили з вимогою розблокувати виплати 10 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток. Для того, аби долучитись до акції, треба записати коротке відео на фоні об'єктів інфраструктури, для ремонту та реконструкції яких мають бути спрямовані кошти, розказати перед історією проєкту та звернутися до влади з проханням розблокувати його фінансування. Запустити це відео на вашій сторінці у Фейсбук з хештегом «Поверніть гроші громад». Анна Сіра розповідає, будівництва, ремонту амбулаторій, садочків, шкіл, парків, доріг найближчим часом не буде. Офіс президента України, попри передбачені держбюджетом 2019 10 мільярдів гривень, на програми соціального економічного розвитку громад вирішив не виділяти. Велозаїзд «Вершина свободи» вперше відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8 вересня. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, взяти участь у змаганнях може будь-хто. Потрібно заповнити реєстраційну анкету онлайн та пред'явити довідку про стан здоров'я. Заплановано ще проведення дитячих велозаїздів та забігів. Діти віком від 7 до 13 років можуть прийняти участь в них. Крім того, на майданчику перед спортивним комплексом СВ будуть відбуватися спортивні розваги, конкурси, де діти, навіть найменші, можуть прийти, спробувати та отримати подарунки від наших співорганізаторів. Це будуть і солодка вата, і попкорн, і ще й морозиво. Під час заходу заплановані дитячі велозаїзди, додає Наталя Томусяк. Буде задіяна вулиця Свободи і буде визначатися найкращий переможець серед велосипедистів та серед бігунів. Перегони серед велосипедистів, які будуть розділені на велосипеди шосейні, та маунтенбайк та інші. Відповідно, окремо жінки, окремо чоловіки. Та також пробіг серед чоловіків та жінок. Дистанція невелика, це дистанція всього 500 метрів. Хмельницька регбійна команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 виборола золото на фіналі чемпіонату України з регбі серед молодших юнаків. Про це повідомив головний тренер з регбі ДЮСШ номер 1 Олександр Мігунов. За його словами, змагання відбулись в Одесі. До фіналу увійшло 12 команд з різних міст. Відбулася фінальна частина чемпіонату України серед юнаків до 11 років. Ми прийняли участь, там було 12 команд, від кожного регіону було представлено по 3 команди. Ми навесні вибороли путівку у цей фінал разом з командою з Івано-Франківська та Рівного, з нашого западного регіону. Там були команди з міста Києва, з Київської області, з Харківського, збірна Харківської області, з Одеси були представлені команди. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!